Добрий вечір, вельми шановні пані і панове, дорогі члени наукового товариства імені Шевченка. Для тих, хто мене може не знає, я називаюся Дар'я Даревич, і як голова наукового товариства імені Шевченка в Канаді я маю честь і велику приємність привітати вас сьогодні вечором на нашій черговій доповіді. Особливо вітаю нашого доповідача з Києва, професора Олексія Граня, який завітав до Канади на запрошення доктор Марти Дичок, професора на університеті Western в Лондоні, Онтарійському. В Торонті професор Грань перебуває завдяки програми сучасної України. Це є програма Канадського інституту українських студій при університеті Альберти в Едмонтоні з бюром тут в Торонті. Також вітаю генерального консула України, кандидата наук Андрія Веселовського, який є нашим новим членом товариства. Рівно ж маю приємність привітати професора Франка Сисена, голову бюра Канадського інституту українських студій в Торонті і голову науково-освітнього центру вивчення Голодомору при Канадському інституті українських студій тут в Торонті. Пригадую, що товариство записує всі доповіді на відео. Сьогодні вечором це робить доктор інженер Олесь Дольничкий, а часом записує наш секретар Ігор Томків. Всі доповіді можна послухати і побачити на каналі YouTube, вийшовши на мережу NTS під ntsh.ca, і з правого боку є список всіх доповідей. З приємністю подаю до відома, що наступна наша імпреза – це 8-ма річна конференція члени наукового товариства імені Шевченка в Научі, яка відбудеться в суботу, 1 грудня, в Театрі Інституту Святого Володимира, почавши від години 1 до години 6 вечора. Запрошую взяти участь в цій конференції, але як хто не може бути весь час, то прошу слідкувати за програмою і прийти на ті доповіді, які вас особливо цікавлять. Також буде нагода оглянути цікаву виставку «Століття державності України», підготовлену Українським канадським дослідчо-документаційним центром. При столику при вході є програмка конференції, якщо хтось хоче взяти надруковану. Також, як ви вийдете на мережу наукового товариства імені Шевченка, знайдете детальну програму. Прошу також слідкувати за оголошеннями в пресі і рівно ж на телевізійних програмах. Кінчаючи, я хочу подякувати Українському культурному центрові на руки голови шановної пані Дарії Лучів та Фундації «Будучність» на руки голови шановного пана Романа Медика за можливість влаштовувати доповіді «Old Mill». Оскільки пан Роман Медик є сьогодні присутній, я хочу його особливо привітати і подякувати особисто. Без спонсорства обох цих організацій ми не мали б можливості влаштовувати наші доповіді в цих елегантних і привітних приміщеннях. До представлення шановної доповідачки, шановного доповідача і переведення вечора, я попрошу дійсного члена наукового товариства імені Шевченка, довголітню заступницю голови товариства, професора історії та політології університету Western, яка щойно прилетіла з Вашингтону і
приїхала прямо тут на доповідь. Я дуже рада, що вона з нами, і прошу далі перевести програму доктор Марту Бичок. Добрий вечір, дякую, що ви всі так чисельно прийшли. Як я запропонувала на дирекції, щоб ми запросили професора Гараня, я знала, що буде велика аудиторія. Я вибачаю, я трошки задихана, бо я щойно прилетіла з конференції в Вашингтоні, в George Washington University, там була жахлива погода, і літаки не могли вилетіти, але я встигла, то я дуже тішуся. Мені надзвичайно приємно представити сьогоднішнього доповідача. Я думаю, що цій аудиторії не треба дуже представляти, але я все ж таки хочу розказати вам, який цікавий гість з нами є. Професор Олексій Гарань є професор політології в Національному університеті Києво-Могилянська академія. А професор Гарань не тільки там викладає, але він є один з п'ятьох засновників цього університету. І ми якраз згадували, хто були п'ять засновників: В'ячеслав Брюховецький, Сергій Іванюк, Олексій Гарань, Наталя, пригадай, Шумкова і Мирослав Кратко. То це є людина, яка не тільки займається наукою, але займається розбудовою наукового життя в Україні. Професор Гарань також є науковим директором Фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва. І ті з вас, хто слідкує за українськими мас-мідіа, знають, що дуже часто професор Гарань є запрошений коментувати різні події в телебаченні, в радіо, з'являється в газетах. Але основний напрямок діяльності – це все ж таки науковий. Професор Гарань є автором численних наукових статей і книжок. Його «Убити дракона», яка появилася в 94-му, в четвертому році, це класика, якщо, я думаю, багато з вас цю книжку читали. Найновіша книжка, яка появилася, це базується на дослідженнях, які робив Фонд демократичної ініціативи в зоні бойових дій на Донбасі. І це є опитування громадської думки, це є дуже вартісне дослідження, бо ми тепер маємо картину, що люди в тих прифронтових зонах думають на різні питання. І я думаю, що одна тема, яку будемо чути сьогодні, є, власне, базована на цих опитуваннях. Але сьогоднішня доповідь є на більш загальну тему, що змінилося в Україні після цих революційних подій на Майдані. Між іншим, професор Гарань був активним учасником подій на Майдані і керував відділом, пригадайте мені, будь ласка, яким відділом ви керували? На Майдані? На Майдані. Я входив до Ради Майдану. Входив до Ради Майдану. І коли почалися бойові дії, професор Гарань викладає, то він вересень, жовтень, листопад, початок грудня викладав, закінчився семестр, і він поїхав в прифронтову зону. І коли вояки відпочивали, він їм читав лекції про ідентичність, політологію і так далі. Я не знаю, чи він нам про це буде розказувати, але моїм студентам було дуже цікаво це почути. І це є сьогодні завершення канадської поїздки професора Гараня. Він приїхав до Канади на цілий тиждень і виступає вже цілий тиждень. Минулий вихідний була конференція в Отаві, на якій професор Гарань виступав. В понеділок приїхав до Торонто, і на Торонтонському університеті ми спільно і також з доктором Олею Онух виступали на симпозіум про Євромайдан. Тоді я професора Гараня до свого університету запросила, він почитав лекцію моїм студентам, тоді я його лишила, полетіла до Вашингтону, а професор Гарань ще в кафедрі читав лекцію, і я якраз чула, що успішно пішла, і сьогодні є завершальна доповідь. То Олексій Гарань є науковець екстраординар, і мені надзвичайно приємно, що він до нас привітав. Професор Гарань, ваше слово. Дякую за представлення, дякую за запрошення, дякую всім, хто прийшов. І я одразу скажу, що ця лекція, яку я сьогодні читаю, так?
для мене є, я б сказав, найприємнішою. Да? І не тільки тому, що я нарешті читаю українською мовою, але тому, що я читаю в своїй аудиторії. Тобто це, бо коли виступаєш перед аудиторією, скажімо, академічною, західних науковців, ти іноді так думаєш, а що ж, як треба сформулювати, як треба сказати, щоб тебе правильно зрозуміли, щоб щось не так не подумали про події в Україні. А сьогодні буду я виступати набагато розкутіше, набагато відвертіше. Скажу якісь критичні речі, які я не кажу, скажімо, назовні, бо ми тут серед своїх, ми дуже добре, ви всі добре слідкуєте і знаєте, що відбувається в Україні. Тобто я думаю, що це буде дуже така відверта розмова. І я хотів би також сказати, що це моя третя поїздка до Торонто. Перша була коли в кінці 2003 року, це була стипендія КІУСу. І я теж виступав з доповіддю напередодні виборів в Україні, бо 2004 рік були вибори в Україні, ми всі очікували, що станеться. Сталася помаранчева революція. Потім я був тут восени 2013 року, за місяць до запланованого підписання угоди про асоціацію. І ми теж думали, гадали, що ж воно станеться. Ну, сталася угода, спочатку не підписали, але стався Євромайдан, тобто сталося все добре. Сьогодні я виступаю, буду розповідати також і про ситуацію з виборами. І я сподіваюся, що вибори пройдуть і завершаться успішно. Хоча у нас є побоювання, так? І ми про це теж будемо сьогодні говорити. Отже, спочатку я тоді побудую свій виступ з трьох блоків. Перше, я скажу, загальні зміни в суспільній думці в Україні після Євромайдану. Друге, це блок питань, пов'язаних з конфліктом на Донбасі, тобто ставлення українців до війни і до можливих шляхів розв'язання конфлікту. І третє, це власне вибори. Ну, а потім я думаю, що у нас буде знову ж таки відверта дискусія. Отже, якщо говорити про те, що змінилося, я представлю вам результати опитувань не тільки тих, які проводять демократичні ініціативи, також є моніторинги, які щорічно здійснює Інститут соціології, це академічний інститут. Вони щороку влітку проводять велике опитування, і кожного року є ці результати, і можна порівнювати протягом багатьох років. Є опитування інших респектабельних інституцій, як то Київський міжнародний інститут соціології. На жаль, одразу скажу, перед виборами починають з'являтися опитування якихось невідомих структур, ну це як завжди, які дають одному з кандидатів, значить, несподівано великі відсотки голосів, тобто ми маємо бути пильними і розуміти, що коли даються якісь результати опитування, їх зараз буде багато напередодні виборів, то насамперед дивіться, наскільки ця установа є респектабельною, наскільки у неї є, яка у неї є кредитна історія, чи ця установа вона себе показала як дійсно надійною, чи це щось невідоме, що створилося напередодні виборів. Отже, значить, почну з проблем ідентичності. І тут показано, ми задаємо питання, яке передбачає лише одну відповідь. Ким ви себе вважаєте насамперед? І є кілька варіантів відповіді. Червона – це громадянин України, синя – це регіональна ідентичність, зелена – це громадянин колишнього Радянського Союзу. Є інші варіанти відповіді, скажімо, етнічний українець, або громадянин світу, або європеєць і так далі. Ну, на перше місце виходить саме громадянин України. І це дуже важливо. Тобто, бо ви бачите, був період, скажімо, початок 2000-х років, коли ідентифікація громадянин України або регіональна ідентичність були майже однакові, ви бачите тут, так? Але потім ми бачимо, що регіональна ідентичність спадає, а ідентичність громадянин України зростає, і сплеск якраз відбувається після помаранчевої революції, а другий раз після Євромайдану і початку російської агресії. Значить, ще раз кажу, що
Тут варіант відповіді, він передбачає таку рішучу ідентифікацію, я б сказав. Тому що зазвичай ідентичності у нас перетинаються. Так? Тобто я можу бути, я вважаю, що я киянин, я вважаю, що я етнічний українець, я вважаю, що я громадянин України, я вважаю, що я європеєць. Так? Все це у мене пов'язане. Але тут в цьому опитуванні пропонують сказати, хто ви насамперед. Так? І от люди дають саме громадянин України. Я думаю, це дуже важливо. І навіть не етнічний українець. Так? Тобто наголошується на тому, що громадянин України. Тобто результати, які є, вони позитивні, але... І вони позитивні, до речі, в усіх регіонах. Зелений громадянин України, тобто це переважаюче, в тому числі на Сході і на Донбасі. Коли я навожу дані по Донбасу, то ми маємо розуміти, що це лише той Донбас, який зараз під контролем України, тобто дві третини Донбасу. Тому що на окупованій території ну, неможливо провести опитування, які будуть надійними. І ви бачите, що в принципі ця тенденція є позитивною. Чи пишаєтесь ви українським громадянством? Знову ж таки, верхня лінія – це... Зелена – це дуже або, скоріше, пишаюся. Так? І ви бачите, що, знову ж таки, вона пішла вгору. Пішла вгору після Євромайдану. І, до речі, ви слідкуєте теж за тим, що говориться і в українських медіа, а в українських медіа говориться, яка ситуація в Україні? Погана, так? Все погано, все пропало, ми йдемо не туди. Влада злочинна, Порошенко нічим не відрізняється від Януковича, він лише говорить англійською мовою, на відміну від Януковича, і таке інше. Тобто загальне тло, яке у нас створюють медіа в Україні, причому всі, воно таке, знаєте, я б сказав, нагнітання істерії. От. І мені часто іноді дуже важко дивитися навіть українські новини, бо весь час іде якийсь скандал, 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 критика, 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 все у нас іде не так. Думаєш, а що ж далі? І тому, я думаю, дуже важливо, що при всьому при тому, да, українські громадяни, вони пишаються своїм українським громадянством. Да? Тобто це не дуже корелюється з важкою соціально-економічною ситуацією. Але ви бачите, що в регіональному розрізі ситуація, скажімо, не така уже однозначна, тому що, знову ж таки, більшість пишається в більшості регіонів, але ви бачите, що на півдні ситуація, скажімо, не така позитивна, і тут насамперед впливає Одеська область. В Одеській області ситуація є не дуже проста. І, знову ж таки, ви бачите Донбас, бо на Донбасі теж дуже високий відсоток тих, які не пишаються українським громадянством. А більшість, каже, важко сказати. Тобто, коли ми говоримо про ситуацію в регіонах і говоримо про ці цифри, ми не маємо їх абсолютизувати. Взагалі, на Донбасі дуже важко проводити опитування. Дуже важко проводити опитування. Ми не певні, що люди завжди кажуть те, що насправді у них на душі. А крім того, Донбас, він є дуже-дуже строкатий. Так? Тобто навіть два міста, які знаходяться поруч, вони можуть давати різні результати. Скажімо, ми проводили опитування окремо Слов'янськ і окремо Краматорськ. Так? Поруч ці два місця, обидва перебували під окупацію тимчасову, але результати досить різняться. І тому, коли ми проводимо на Донбасі опитування, то вибірка, де саме, в яких саме конкретних містах ми проводимо, вона дуже впливає. І тому я завжди кажу, що ці цифри і ці відсотки, їх не варто абсолютизувати. Так, вони насправді, може вони не такі. Да, може, вони дещо відмінні, але є певна тенденція. Тобто я кажу, що цифри абсолютизувати не варто. Але ми маємо дивитися на тенденцію. Тенденція все-таки полягає в тому, що люди більше ідентифікують себе з Україною і пишаються українським громадянством. Ну, а от питання статусу російської мови. Знову ж таки, ви бачите, що більшість людей до 13-го року
вже до 12-го року вважали, що російській мові треба надати статус офіційної мови. Зараз ситуація, як ви бачите, вона змінилася, так? Тобто більшість не підтримує цього. Показники тих, хто підтримує, пішло вниз, тобто начебто все добре. Але якщо ми подивимося на ситуацію в регіонах, то насправді ми бачимо, що тут є вже регіональна дуже сильна диференціація. Так? Якщо це буде говорити якийсь західний науковець, він скаже розкол. От. Ну, я слово розкол не буду казати, я скажу диференціація, відмінності. Так? Але ви бачите, що насправді на півдні більшість каже, що треба дати російській мові статус офіційний. Знову ж таки, це вплив Одеси і Одеської області насамперед. Це не Миколаїв і Херсон, також це Схід, да? Тобто тут Харківська область, і ви бачите, що на Донбасі. Да? На Донбасі вважають, що має статус офіційної мови. Тобто цифри по Україні, вони якби є позитивними в цілому, але в регіонах ситуація не така однозначна. І тому до цього питання треба ставитися дуже, дуже обережно, і ми маємо розуміти, що є сили, які в передвиборчій боротьбі будуть використовувати саме оце. От, так? І ми знаємо, які це сили. Це опозиційний блок, це «За життя», це так звана партія миру, яку зараз створив Новинський. Вона буде це гасло використовувати. В контексті цього скажу, що ну, ви знаєте, наскільки гостра зараз дискусія по 6 статті закону про освіту, 6, якщо я не помиляюся, ця дискусія насамперед в контексті угорської меншини. Так? Бо після 5-го року, до 5-го року вони можуть навчатися угорською мовою, а після 5-ї треба поступово переходити на українську мову. І це, ви знаєте, викликало велике незадоволення офіційної Угорщини, офіційного Будапешта, і це стало однією з причин напруги в українсько-угорських стосунках. Ну, знову ж таки, це використовується, я не думаю, що насправді це аж така реальна проблема, але це використовується офіційним Будапештом. І зараз ми з Будапештом шукаємо компроміс. Компроміс можливий, тому що ця стаття, вона сформульована таким чином, що треба переводити на українську мову, але одна або один або декілька предметів можуть викладатися мовою національних меншин. Тому постає питання, а що таке декілька предметів? Декілька предметів – це 2, 3, 4, 5, 7. Так? Тобто ця стаття, вона дозволяє, і тому тут можливий компроміс, який полягає в тому, що ми з угорцями тут можемо домовитися, ну, умовно кажучи, да, що поділимо 50 на 50, да, частина предметів буде викладатися українською мовою, а частина буде викладатися угорською мовою. Тобто тут є можливості для компромісу. Тобто ми можемо піти на певні поступки, не втрачаючи обличчя. Так, не кажучи, що ми будемо змінювати закон. До речі, Венеціанська комісія, вона каже, що все окей тут, в даному випадку, ну, але угорці мають іншу точку зору. Але цікаве питання постає з російською мовою, тому що ця стаття сформульована таким чином, що викладання після 5 класу може вестися державною мовою, іноземною мовою, там, скажімо, англійською, або мовами країн ЄС. Да? Якщо мови країн ЄС, то значить, це права для угорської мови, польської і так далі. Але російської мови тут нема. Да? Тому, що це означає? Це означає, що якщо читати, тлумачити цей закон буквально, то російська мова після 5 класу викладатися не може. Російською мовою викладати предмети не можна. Це якщо буквально прочитати цей закон. І, до речі, щодо цього Венеціанська комісія робила критичне зауваження. Чи це може слугувати предметом реальної напруги, я не думаю. Тому що насправді більшість батьків, вони зацікавлені в тому, щоб діти вивчали українську мову. Вивчення українською мовою для російськомовної публіки не є складним, це не для угорців.
українська мова, так? Тобто реальних проблем я тут не бачу. Але з символічної точки зору, я думаю, що тут можуть бути певні проблеми, і я особисто вважаю, що ми тут втратили серйозний аргумент. Тому що раніше, коли я полемізував, скажімо, раніше з росіянами, коли з ними можна було спілкуватися нормально ще, росіянами з Росії маю на увазі, або з західними науковцями, я завжди казав, дивіться, у нас є демократія, у нас є українські школи, у нас є російські школи, у нас є інші школи, проблем нема. Куди батьки хочуть, туди вони віддаються. І об'єктивна тенденція, вона веде до зменшення кількості російськомовних шкіл. Зараз все, викладання до 5 класу може бути російською, а після 5 класу не може. Принаймні, я втратив аргумент, так, який я завжди використовував, щоб показати, що у нас є толерантний підхід. Тому я насправді вважаю, що наші депутати тут не зовсім добре подумали. До речі, як мені розповідали цю історію, то, в принципі, цієї статті вона мала звучати інакше, але несподівано вискочила Оксана Білозір, наша ура-патріотка. У неї така дуже така цікава політична кар'єра, хто слідкував, бо вона була в партії Балоги, там інших. І от вона запропонувала цю статтю. І люди проголосували. Депутати проголосували в залі, тому що вони проголосували на чому? На патріотизмі, да? Даєш українську мову. І вони проголосували. А тут насправді були приховані моменти. Я тоді писав, що насправді депутати поставили Порошенка в дуже складну ситуацію. Тому що Порошенко не міг це не підписати. Бо якби Порошенко це не підписав, що б сказали? Що зрада. Да? Що Порошенко не хоче підтримувати українську мову, що у нього там інтереси в Росії і так далі, і так далі. Він підписав. Але тепер ми маємо певні проблеми з угорцями. Слава Богу, що ми це вирішили з іншими сусідами. Так, з румунами теж було. Була напруженість, але вирішились, поляки зрозуміли. От, а з росіянами, бачите, ця проблема, вона з символічної точки зору, вона зараз з'явилася. Ну, це моя точка зору, да? Ви можете не погоджуватися з цим. Відчуття, які є відчуття у українців щодо того, куди рухається Україна? Зараз я це прокоментую. Значить, перше. Чи українці вважають, що країна рухається в правильному напрямку? Ні. Українці вважають, що країна рухається в неправильному напрямку. І українці так вважають завжди. Завжди. Єдині винятки були після помаранчевої революції недовгий період і недовгий час після Євромайдану. Та ставлення до Євромайдану, до речі, воно теж розколювало Україну. Тут не все однозначно. Тому українці завжди вважають, що влада погана і вона веде країну не туди. Ми пробували це розбити на оці от, що ж почувають люди, коли вони думають про майбутнє України. І тут можна вибрати кілька варіантів відповіді. Отже, оптимістів у нас, оптимізм, ось він, да? Не дуже багато. Так. Упевненість ще менше, але на перше місце виходить надія, як це не дивно, так? А на другому місці тривога. Тобто це поєднання надії і тривоги. Знову ж таки, оптимізму особливого нема, так? Впевненості нема, у мене теж немає впевненості. Так? Бо я не знаю, що буде далі, яка буде соціально-економічна ситуація, як буде ситуація на фронті. Але все-таки люди зберігають надію. Так? І це є. І це поєднання надії і тривоги. Ну і це зрозуміло. Да? Тобто люди сподіваються на краще, але при цьому є тривожні почуття є. Да? Що буде з моєю роботою? Що буде із зростанням цін і так далі. Це, знову ж таки, розбивка по регіонах, і надія переважає всюди, так, що є добре, знову ж таки, з оптимізмом і з впевненістю не дуже добре. Так.
Тепер геополітичні зміни. Геополітичні зміни. Ну, тут зміни, я б сказав, вони найбільш наочні, і це є результат і Євромайдану, і російської агресії. Ставлення до вступу до Європейського Союзу скоріше позитивне. Так, і в принципі достатньо стабільно, от піднялася одразу після Євромайдану, трошки впала, знову піднялася. Далі ви бачите, скоріше, важко сказати, падає, а скоріше негативно, ну тут теж є тенденція, да? Тобто вона зростає. Воно не є, знову ж таки, більшість все-таки вважає, що да, потрібно вступати, але негативу є теж багато. І це зрозуміло, тому що угода про асоціацію, вона поки що людям не дала осяжних результатів. Так? Ну, є безвіз, да, що є дуже добре, безумовно. Так? Але для значної частини населення це не є відчутно. І, до речі, я можу сказати, що, знову ж таки, ми недавно проводили опитування, це було в кінці серпня, і 50% на півдні і на сході країни не бажають вступу до Європейського Союзу. 50%. Так? Тобто це велика цифра. Знову ж таки, ми не маємо до цього підходити з позиції «все пропало», тому що раніше кількість, коли ми ставили питання вибору, ви за Європейський Союз або ви за Євразійський Союз, то, скажімо, за Європейський Союз до 2014 року було більше 30%, десь до 35%, а за Євразійський Союз було 30%. Якщо подивитися на схід, на південь, то там більшість взагалі казала, що ми за Європейський Союз. Зараз це вже не так. Тобто підтримка Євразійського Союзу різко впала, вона по країні впала десь до 10-11%, тобто це падіння втричі. Але ці люди, вони при цьому, тобто вони вже не вважають, що треба йти до Євразійського Союзу. Але при цьому вони і не за Європейський Союз. Тобто вони знову ж таки кажуть, ну давайте, ні там, ні сям. Знаєте, така українська позиція. Ставлення до входження України до Союзу і Білорусі, ну ви бачите, це ілюстрація того, що я сказав. Різке падіння і різке зростання тих, хто проти входження України до Союзу Росії і Білорусі. Але ви бачите, що знову ж таки, це, до речі, ілюстрація вступ до Європейського Союзу, регіональні відмінності. І ви бачите, що негатив є великий. Так? І на Сході, от особливо на Сході і на Донбасі. Якщо говорити про Союз з Росією і Білорусю, то знову ж таки ви бачите, що більшість все-таки якби проти цього, але, ну, знову ж таки, південь, достатня велика частина каже, що ми не проти. Тобто це говорить насправді про те, що велика робота попереду. Да? Вона і інформаційна, і вона пов'язана із виборами, і це є питання, які будуть вкидатися напередодні виборів для того, щоб збурювати суспільство. Так, ставлення до НАТО, я покажу кращий слайд. Хто забезпечить підтримку України? НАТО, позаблоковий статус або військовий союз Росії? Ну, ви бачите, ви знаєте, це для вас не новина, що раніше прихильники НАТО, вони завжди були в меншості. Зараз це дійсно карколомно зросла ця підтримка. Підтримка військового союзу з Росією катастрофічно впала. І впала підтримка позаблокового статусу. Але останні тенденції показують, що він потихеньку починає знову зростати. Що це означає, якщо говорити про можливий референдум про вступ до НАТО? Якщо зараз би проводили референдум по вступу до НАТО, то він би був виграний, як то кажуть, in landslide. Да? Тобто десь майже 70% проголосували б за вступ до НАТО по країні. Але, з одного боку, є регіональна відмінність. Нема підтримки НАТО на Сході і Півдні. Знову ж таки, ця підтримка зростає. Тобто, якщо раніше на Донбасі за НАТО було 0%, зараз це 19%. Тобто, зростання серйозне. Але більшість населення все-таки каже ні.
Крім того, якби був проведений референдум, то це означало б мобілізацію. Мобілізацію не тільки прихильників НАТО, а й мобілізацію супротивників НАТО. Бо зараз супротивники НАТО, вони перебувають в такому стані непевності, вони якби розгублені, вони не знають, що робити. А от якби і тому багато з них просто не піде на цей референдум. Але якщо б референдум відбувся і почалася б кампанія, да, ми розуміємо, якби ця кампанія проводилася, якби певні канали працювали, якби Росія вкидала, якби працював Медведчук, Апоблок і так далі, і вдалося б частку тих, хто пішов би на референдум, супротивників НАТО мобілізувати. Тобто все одно цей референдум був би виграний, але він би показав різницю в підходах регіонів. Так? І крім того, ми розуміємо, що зараз цей референдум, він би не мав практичного значення, тому що НАТО на даний момент нас приймати не готове. Да? Максимум, чого ми можемо зараз досягти, це план дій щодо членства, ПДЧ. Максимум. То проблемно. Тому, власне, і Порошенко, він так щось говорив про цей референдум, а потім цю тему опустив, і зараз говорить про, власне, внесений проект про те, щоб закріпити курс на НАТО і ЄС в Конституції. І радше за все, я думаю, це буде прийнято. Для Порошенка це, звичайно, і певний інструмент напередодні виборів. Да? Тобто він скаже, бачите, я закріпив це в Конституції. І його противники критикують його за це. Але противники не можуть сказати, а ми проти цього. Так? Тому що, знову ж таки, і Тимошенко, і всі інші, вони не можуть сказати, що ми проти цього, щоб закріплювати цей курс на Конституцію, на НАТО і ЄС в Конституції. Тому Порошенко тут розраховує виграти тактично. Але я думаю, що в даному випадку це співпадає із інтересами країни. Ну, зараз ми переходимо до найнегативнішого. Найнегативніше – це ставлення до кому довіряють українці. Негативне – це те, що державним інституціям не довіряються. Тобто всюди від'ємне от президенту була нуль, тобто це баланс, плюс-мінус. Плюс-мінус, так? Тобто в 2015 році після Майдану значить, якби половина довіряла президенту, половина не довіряла. Значить, баланс – нуль. Зараз це пішло в мінус, хоча рівень недовіри до президента, він все-таки менший, ніж рівень недовіри до уряду, парламенту і судових структур. Але кому довіряють українці? Українці довіряють волонтерам, так? Тобто тим людям, які допомагають армії. Ну, я думаю, що це і ви теж, да? Бо я знаю, що всі допомагають армії так чи інакше. І українці довіряють громадським організаціям. Також українці довіряють армії і церкві. Да? Тобто це найбільші позитивні рейтинги довіри. І якщо говорити про довіру до громадських організацій, ну, ми розуміємо, що тут насправді не все так однозначно. Тому що зараз пішла певна атака на громадські організації. І, ну, і це зрозуміло чому, да? Тому що вони багатьох зачепили, да? Тими законами, які приймалися, електронним декларуванням і так далі. І, як то кажуть, імперія наносить зворотній удар, да? Імперія strikes back. От, починається атака на цих антикорупціонерів. Не всі з них теж насправді поводять себе зважено, тобто іноді це виглядає, знаєте, як таке стінка на стінку. От, але населення довіряє представникам громадських організацій і насправді хоче, щоб ці представники йшли в політику. Да? Тобто, коли ми запитуємо, чи хочете ви, щоб громадські активісти пішли в політику, наша влада каже, що ні. Тому що вони перестають бути громадськими активістами, вони стають політиками. А люди кажуть, що ні, це якраз добре. Але ми розуміємо, що на президентських виборах виглядає так, що ті, хто називають себе реформаторами, вони, на жаль, радше за все не об'єднаються і не матимуть якихось шансів. Тобто, якщо ми говоримо про приплив нових людей до політики, це вже парламентські вибори. Ага. Донбас. Ставлення до Донбасу. Значить, в цілому,
Українське суспільство не підтримує ідею звільнення Донбасу військовим шляхом. Ну, це зрозуміло, бо ми не маємо сил для цього. Одночасно українське суспільство не підтримує мир за будь-яку ціну. 20% по країні каже, що ми готові на все, аби не було війни. Тобто, насправді, ці 20% – це люди, які погоджуються з вимогами Путіна. Тобто, будь-які вимоги Путіна, будь-які вимоги сепаратистів, аби припинити війну. Але сумарно це все-таки менше. 50% каже, що ми готові до компромісів, але не до всіх. І отут ми починаємо питати людей, а до яких же компромісів ви готові? Чи готові ви до спеціального статусу? Більшість каже ні. Чи готові ви, наприклад, надати російській мові статус офіційний? Більшість каже ні. Чи готові ви на повну амністію бойовиків? Більшість каже ні. Чи готові ви на місцеві вибори на умовах Росії, на окупованій території? Знову ж таки, більшість каже ні. Так? Тобто по всіх люди дають українців в цілому по країні, бо вони дають негативний результат. Але ви бачите, що є частка людей, які готові з цими умовами. І чим ближче до лінії фронту, тим насправді більше людей, які готові до миру на будь-яких умовах. Тому що люди стомлені війною. Так? І вони вже кажуть, нам уже все одно. Нам все одно, аби перестали стріляти. І, звичайно, на цьому знову ж таки будуть грати, і вже грають, і будуть грати і представники «Опоблоку», і «За життя», і інші проросійські сили. Ну, давайте я вам скажу, чи можна взагалі тоді знайти якийсь компроміс? Да, от зараз ідуть переговори, так, по Донбасу. Чи на що українці можуть погодитися? Значить, ну, насамперед, в цілому по країні люди погоджуються, в тому числі на Донбасі. Це опитування, які проводили, зараз я показую оці слайди, які я зараз покажу, це опитування, які проводили не ми, не Демініціатива, а це проводила Кальміуська група. Це люди, які виїхали, ну, Кальміус, річка в Донецьку, і це люди, які проукраїнські люди, які виїхали з Донбасу, які зараз працюють в Києві і які проводять ці дослідження також. Варіант з миротворцями і створенням тимчасової адміністрації ООН. Тобто люди вважають, що це вихід із ситуації. Ну, я теж вважаю, що це, звичайно, було б оптимальним виходом із ситуації. Але ми розуміємо, що згоду на ведення миротворців, як член Ради безпеки, постійний дає Росія. Я думаю, добре, що зараз ця тема, вона почала реально обговорюватися, бо ви пам'ятаєте, що коли це вперше пролунало, і Порошенко про це вперше сказав, на Заході сказали, ні. Зараз про це говорять, і причому позиція України і позиція Заходу, вона якби в цілому співпадає. Тобто Захід каже, що ні, російські тут пропозиції, що давайте поставимо миротворців тільки на лінії конфлікту, давайте не будемо їх ставити на кордон. Захід каже, ні, давайте по всій території робити. От, але ми розуміємо, що на це все одно потрібна згода Росії. Питання амністії. Ми вже бачили, що більшість людей не готові на амністію на будь-яких умовах. Тобто, щоб дати амністію всім. Тому що насправді це те, що записано в Мінських домовленостях. Да? Ви читали взагалі Мінські домовленості? Я ці домовленості перечитую кожного разу. Бо їх зрозуміти неможливо, що з чим пов'язують. І найбільш небезпечно в цих Мінських домовленостях – це примітки. Да, примітки, я не пам'ятаю, до якого це пункту, здається, до 11-го. Це примітки, що має зробити, тобто не основний текст, а footnotes, примітки, що має зробити Україна. І там написано, що Україна має піти на погодитися на народну міліцію в окупованих районах, погодитися на те, що судді і прокурори будуть призначатися тою стороною. От, оце є найбільш небезпечні речі.
Так, тому що абсолютно зрозуміло, що ну, це взагалі не конституційно, і це просто відриває від України оцю от частинку. Але це там записано. Тому як до цього ставитися? От по амністії, наприклад. Значить, бачите, люди підтримують амністію частково. Частково. Так, що для тих, хто не скоїв важких злочинів. Ну, це зрозуміло, в принципі. Але далі люди говорять, що цю амністію можна провести тільки тоді, якщо будуть присутні судді з-за кордону. Тобто міжнародні судді, які будуть брати в цьому участь. І при цьому більшість, ну, вірніше, розколота думка, бо частина вважає, навіть якщо будуть міжнародні судді, все одно забезпечити справедливість не вдасться. І ми розуміємо, що насправді процес амністії – це дуже складний процес. Але якщо ми хочемо припинити конфлікт, ми маємо думати, що робити з цими людьми. Да? Бо там є 30 тисяч озброєних людей. Що ми з ними робимо? Насправді це питання. Так, уявити, що ці люди просто розвернуться і поїдуть в Росію, ну хтось да. Особливо той, хто скоїв дуже важкі злочини, він розуміє, а що робити з іншими? І тому постає питання, що деякі речі доведеться обговорювати. Ну, навіть радянська влада проголошувала амністію кілька разів для вояків УПА. Да, і хтось цим користався, до речі. І це був інструмент розколоти, да, розколоти рух. Тут написано «муніципальна поліція», це не точний переклад, тому що те, що написано в мінських домовленостях – «народна міліція». Да? А «народна міліція» – це зовсім інше, ніж «муніципальна поліція». Просто інша концепція. Да? Поліція є поліція. А в Радянському Союзі вона називалася міліція. Да? Що таке міліція? Міліція – це, ви знаєте з історії Сполучених Штатів, міліція – це озброєний народ. Це озброєні люди, які захищають свої права. Так? Тобто, насправді, якщо та сторона говорить про якусь народну міліцію, що, тобто, умовно кажучи, що це ці бойовики, які із зброєю, і вони будуть тепер підтримувати порядок, то нам це абсолютно не підходить. А інша річ, якщо ми дійсно будемо створювати муніципальну поліцію. І отут можливі якісь компроміси. Значить, знову ж таки, я навожу приклад Хорватії, і ви знаєте, що у хорватів була ця проблема, які вирішили її двома способами. Значить, у них була республіка сербська, сербська країна, да? І одна частина не межувала з Сербією. Стосовно цієї частини, хорвати вирішили все дуже просто. Вони провели військову операцію під назвою «Буря», і вони просто вигнали звідти Сербію, силою приєднали. Але ця територія Сербію не межувала. Тобто Сербія не могла надати військову допомогу. Стосовно другої частини, яка називалася «Східна Славонія», вона межувала з Сербією, і там вводили контингент міжнародних сил, контингент ООН, він там перебував 2 роки, і цей перехідний процес тривав. І там створювалася поліція, вона створювалася так, вона, умовно кажучи, що є 3 людей, да, на чергуванні, один з них хорват, один з них серб і один представник Організації Об'єднаних Націй. Да. Тобто, насправді, процес не дуже приємний. Так, як для хорватів, так і для сербів. От. Але результатом стало те, що зараз Східна Славонія, вона воз'єднана мирним шляхом з Хорватією. І я думаю, що це якраз той варіант, який для нас міг би бути, ну, так більш-менш орієнтиром. Так? Тому що військовим шляхом ми не можемо повторити операцію «Буря». Знову ж таки, ми про це говоримо гіпотетично, в перспективі, тому що зараз для цього умови все одно не настали, Путін все одно проти, і Путін сказав дуже чітко, я буду чекати результатів виборів. Тобто Порошенко його не влаштовує, і я на цьому хочу наголосити, тому що при всій критиці Порошенка, але саме він уособлює, як верховний головнокомандувач, він уособлює спротив Путіну. І він виступає з заявами, які Путіна дуже дратують. І він
знову ж таки, як Верховний Головнокомандувач очолює процес там, створення, реформування української армії. Як іде цей процес, це інша річ. Та, ми розуміємо, що там є великі складнощі, але армія реально стала сильнішою, дисциплінованішою. І для Путіна він головний ворог. Тобто, очевидно, що так само, як Путін чекав, коли Саакашвілі програє вибори, та, бо це його ворог, так само він зараз, йому потрібно, щоб Порошенко програв з символічної точки зору. Та, і тоді він скаже, бачите, український народ відкинув цю хунту, злочинну владу, яка була нав'язана американськими імперіалістами на Майдані. Тут теж, значить, якби варіанти можливого компромісу, але я вам хочу показати один дуже цікавий результат, який насправді говорить про неоднозначності в українському середовищі, так, оцінок. Тобто ми з вами вже сказали про те, що по Україні в цілому більшість підтримує миротворців, так? 60% за, в негативі скільки там, 20% проти. Так? І ми бачимо це по всіх регіонах, навіть на півдні. Ми казали, що південь у нас проблемний, але на півдні більшість підтримує миротворців. А на сході, тобто це Донбас, Харківська область, ми бачимо, що негативне ставлення до миротворців трошки переважає ставлення позитивне. І це цікаво. Так? Тому що якби люди мають прийти для того, щоб принести мир, ви хочете мир, і це є реальний шлях забезпечити цей мир. Але значна частина людей каже, ні, ми не готові. В чому причина? Чому на Сході таке ставлення? У мене є одна з версій, вона полягає в тому, що це просто от результати всієї цієї пропаганди, яка велася, починаючи з Радянського Союзу, і до 2014 року, і зараз. Тобто це антизахідна, антинацівська, антиамериканська пропаганда. Да, як казали в Радянському Союзі, не буде націвський чобіт топтати нашу землю. Ми тоді казали, що а у американців чобитів немає. І вони не носять радянські чобити, да, як в радянській армії. У них інше військове взуття. От, але це говорить про ці проблеми, які є. І зараз часу небагато, я перейду тоді до виборів. Отже, ми бачимо, значить, перше, що розрив між кандидатами невеликий. І ми зараз вперше опинилися в ситуації, мабуть, починаючи з незалежної України, коли ми не те, що не знаємо, хто буде нашим наступним президентом, так, це вже традиційно, ми не знаємо, і ми цим пишаємося, і на Заході кажуть, о, як добре, Україна демократична країна, тому що, значить, не знає, хто буде обраний, але зараз ми навіть не знаємо, хто буде в другому турі. Ну, найбільш ймовірно, що Тимошенко буде в другому турі. Да? Ну, всі опитування це показують. Я, в принципі, дехто каже, що вона вичерпала свій потенціал зростання, ну, але я думаю, що навіть з цією ситуацією, яка є зараз, вона буде в другому турі. Але ми не знаємо, хто буде її основним супротивником. Так? Тобто, знову ж таки, там люди йдуть в межах похибки один за одним, і там друге, третє, четверте місце, ну, умовно кажучи, всі разом, там Порошенко, кандидат, якого я не можу без сміху, значить, називати, да, бо він смішить людей, Зеленський, Гриценко, Бойко, і всі вони йдуть разом. Тобто ситуація насправді є дуже-дуже непростою. Значить, які тут є можливі варіанти. Значить, я не виключаю того, що, скажімо, може потрапити в другий тур Гриценко. Я не виключаю теоретично, що якщо буде об'єднання проросійських сил, може потрапити в другий тур Бойко. Ну, тоді Тимошенко легко виграє, це зрозуміло, тут якби немає ніяких питань. Знову ж таки, чи буде це об'єднання, ми не знаємо, тому що всередині у Ахметова там є своя позиція, Ахметов буде розкладати яйця в різні кошики. Ну і, звичайно, є Порошенко, да, який, перед яким, у якого складна ситуація, але який продовжує мати шанси на те, щоб вийти до
до другого туру. І ви знаєте, я вам не відкрию тут секрета, про це пишеться, що якраз і Порошенка, і Тимошенко хочуть бачити в другому турі. Тимошенко хоче бачити Порошенка, Порошенка хоче бачити Тимошенка. Хоча нинішні результати показують, що Порошенка програє Тимошенка, і Тимошенка тому розраховує, що вона виграє. Але для Порошенка, його команда, вони розраховують, що все-таки, якщо Порошенка виходить в другий тур, то враховуючи те, що проти Тимошенка є дуже багато компромату, і дуже багато людей, вона має великий антирейтинг, у Порошенка зараз антирейтинг більший, ніж у Тимошенка. Це вперше така ситуація, бо раніше Тимошенка була на першому місці з антирейтингом. Значить, тут Порошенка її наздогнав і навіть випередив. От, тому у Порошенка складна ситуація. І ми розуміємо, що, скажімо, знову ж таки, те, що зараз під тиском МВФ ми змушені були підняти комунальні тарифи, це насправді є дуже великим подарунком для опозиції в цілому і для Тимошенка, зокрема. Значить, критики Гройсмана, вони кажуть, що це підвищення треба було робити раніше, скажімо, рік тому. По-перше, тоді б ми отримали кредит МВФ набагато раніше, вдалося б стабілізувати ситуацію, були б уже позитивні результати, і воно б напередодні виборів призабулося б. А зараз яка ситуація? Це у вас випало трошки снігу, і все, значить, Америка стоїть. Да, в Вашингтоні літаки не... Скільки там сантиметрів? 8 сантиметрів, і це вже національна трагедія. Ще менше, да? От, а в Україні буде більше снігу, да? І морози будуть більшими. І люди отримують рахунки на оплату, коли січень, лютий, і якраз в березні до 20-го числа, а вибори 31 березня. Тобто, безумовно, що для опозиції і для Тимошенка це величезний подарунок. Ну, Порошенко зараз пробує сказати, ну що це ж уряд все-таки, що я за це не відповідаю. І зараз, ну, але все одно це на нього переноситься. Тобто, зараз лінія Порошенка полягає в тому, щоб сказати наступне. Значить, у нас зараз популізм зашкалює. Да? Популізм повсюди, на всіх каналах. Ну, життя триває. Попри вибори, життя триває. До речі, там десь весілля відбувається на другому поверсі. Я за. Я тільки за. Ну, питання в тому, що там наливається. Чи там наливають українську горілку? Значить, для лінія Порошенка і його технологів буде полягає зараз в наступному. Що зараз всі кандидати в президенти обіцяють все на світі. Так? Технологи Порошенка кажуть, давайте говорити про сфери компетенції президента. За що відповідає президент? Так? Президент відповідає за зовнішню політику, за безпеку. Насамперед. От давайте про це говорити. Ну і ми розуміємо, чому Порошенко хоче про це говорити, тому що насправді в цих сферах ну, дійсно є успіх і дійсно є з чим виходити. Так? Тому що соціально-економічною ситуацією зрозуміло, що, знову ж таки, насправді ми маємо розуміти, ну я не економіст, мені це важко все коментувати, але, ну тут моя мама мені коментує, бо моя мама пенсіонерка, значить, і вона дивиться всі канали, і вона каже, от Ляшко сказав, значить, я кажу, для чого ти це дивишся? А на NewsOne, я кажу, для чого ти слухаєш NewsOne, це погано для здоров'я. Вона каже, я ж мушу знати, ти ж не будеш дивитися, я тобі розкажу, і ти будеш знати. І вона каже, її це теж, до речі, дратує, вона каже, що от сидять там пенсіонери, у яких насправді, значить, декого є хороша пенсія, у декого діти за кордоном працюють, є гроші, є машини, все. І вони кажуть, ой, як погано. Але є люди, яким дійсно погано. Так? І тому ми можемо багато говорити про макроекономічну стабілізацію, яка дійсно є, тьфу-тьфу-тьфу. І кредит МВФ, він знову ж таки стабілізує гривню, знову ж таки тьфу-тьфу-тьфу. Але люди це по своїх кишенях ну, не дуже відчувають. Так? І знову ж таки, оце от підвищення тарифів – це те, що люди реально наочно побачать. І вони скажуть, хто винний,
Ну, знаєте, як у нас завжди кажуть, хто винний, що у нас немає світла в будинку, що перебита лампочка, да? Або що не прибирають сміття перед будинком. Хто винний? Ну, президент винний, да? Бо ми звикли, що за все відповідає президент. Тобто йому це важко буде, звичайно, поламати. На чому він буде грати, ми бачимо, на чому він грає. Тобто це якраз питання НАТО, безвіз, це мова, це церква. Да? Тобто очевидно, що якщо отримують Томас, то він скаже, всі говорили, я зробив. Так? І чи це багато додасть? Я думаю, що, наприклад, отримання Томасу, я не думаю, що багато додасть, опитування покажуть. Але, знову ж таки, яка зараз головна проблема для Порошенка? Виходу в другий тур. А кандидатів багато. І весь цей електорат, да, є проросійський електорат. Да? Там не пасеться ні Тимошенко, ні Гриценко, ні хтось інший. Але є так званий цей національний патріотичний електорат. І там всі. Там Порошенко, Тимошенко, Гриценко, Ляшко, хто там ще, значить, буде, Цягнибок і так далі, і так далі. Всі, багато дуже буде. Да? Тобто, насправді, знову ж таки, вони цей електорат, вони будуть його колоти. І для того, щоб виходити, вискочити в другий тур, потрібна буде зовсім невелика перевага. Тому тут кожна маленька перемога, вона буде багато, багато важити. Тепер, значить, що буде в разі перемоги, це останнє, про що я скажу, в разі перемоги різних кандидатів. Ну, давайте так, Гриценка. Значить, людина, яка, в принципі, я вважаю, демократична мислить, але яка часто не враховує реальність. І, скажімо, уявити, що якщо він перемагає, то тоді ситуація стане дуже нестабільною. Бо він звик дуже такі, знаєте, такі різкі підходи, різкі, проголошує різкі речі, і це може бути дуже нестабільно. Порошенко. Ну, я думаю, це більш-менш продовження цієї ситуації, яка є зараз. Да? Тобто з усіма мінусами, але ну, якби, ну, ми знаємо, да, що буде. Значить, що, щось десь буде там, десь буде корупція, але десь буде рух вперед. Тобто поступово якось воно буде, буде рухатися. Тимошенко. Значить, з Тимошенка, я думаю, знову ж таки, лінія технологів Порошенка, вона полягає в тому, що перемога Тимошенка – це перемога Путіна, і це теза в кампанії. Я думаю, що це перебільшення, так? Тобто, я думаю, що основні параметри політики України, вони збережуться, хоча ми знаємо, що у Тимошенка були свої стосунки з Путіним, і ми не знаємо, на які вони... Тобто це людина, яка, скажімо так, ви знаєте, дуже прагматична, яка може піти на багато що заради того, щоб а, отримати владу, б, її поширити. І тому, які можуть бути в її уявленні можливі там компроміси щодо Донбасу, ми не знаємо. Але все-таки я думаю, що якби базові речі в зовнішній політиці і безпековій змінюватися не будуть. Де я бачу небезпеки в разі перемоги Тимошенка, це можливості монополізації влади. І це не тільки моє побоювання, це побоювання багатьох експертів і представників громадянського суспільства. Тобто вона, Порошенко, закидається Порошенку дуже часто, що він монополізує владу. Не виходить, да? Може хотів би, да? Але ну, не виходить. Тобто реально я не бачу проблем з монополізацією владу, я скоріше бачу іншу проблему, що влада не може провести рішення навіть тоді, коли вона хоче робити і хоче, можливо, правильно щось зробити. Тут є проблема, тому що фрагментація парламенту. А в варіанті Тимошенка, я думаю, що да, це можливо, тим більше, що, знову ж таки, партія «Батьківщини», вона перша в рейтингах. Да? Тобто потім парламентські вибори, і тоді зрозуміло, що якщо, наприклад, перемагає Тимошенка, то БПП опиняється в дуже складній ситуації, на межі такого розколу, а «Батьківщина» отримує, значить, додаткові бали. Однак я абсолютно переконаний, що навіть в цьому варіанті, скажімо, отримати більшість в парламенті одній партії не вдасться. Тобто все одно це буде якась коаліція.
Да? Тобто це буде одна якась коаліція, і це буде стримувати апетити будь-якого переможця. А крім того, є громадянське суспільство, яке теж буде працювати проти монополізації влади. Значить, отже, підсумок. Значить, підсумок полягає в тому, що в країні відбулися колосальні зміни, і я думаю, що на цих виборах не буде такої поляризації, яка була на виборах 2004 або 2010 років. Тобто ми знову побачимо регіона, тобто опоблок буде йти в основному на схід і південь, там будуть розкручуватися проросійські гасла, все це буде, але тої поляризації, яка була в 2004 або в 2010 роках, не буде. Проросійський кандидат не має шансу на перемоги на виборах. І я думаю, що основні контури зовнішньої безпекової політики України, вони збережуться. Дякую. Дякую за таку цікаву доповідь. Я гадаю, що будуть деякі питання. То хто хоче починати? Пані Вишук. Як ви справді ваше опитування про ставлення до Європейського Союзу? Чи ви теж питали їх, чи хтось з них був колись на Заході? Так, ну, у нас є детальні результати опитування. До речі, всі опитування у нас є на сайті. Тобто, якщо говорити про наше опитування, про Фонду демократичної ініціативи, вони є доступні, вони є на сайті, ви набираєте демократичні ініціативи, дивитесь, там є опитування, розділ українською мовою, частина перекладається англійською, не все перекладається англійською, не все перекладається доброю англійською мовою, але ми стараємося. А українською всі опитування є. І недавно ми ці проводили опитування по Європейському Союзу, тобто там є детально, і що люди думають конкретно, що їм дасть Європейський Союз, де загрози і так далі. Більшість не була в Європейському Союзі. Ну, ви знаєте, що більшість українців навіть за межі області не виїжджала. Ви не думаєте, що є та причина? Це одна з причин, але... Ну, я завжди кажу, що розумієте, що перш ніж казати, як там погано, ну було б добре, щоб хтось би хоч виїхав і подивився. Причому я кажу, що там поїхати не обов'язково ж їхати в Париж чи в Берлін. Да? Переїдьте через кордон, подивіться, як живуть там невеличкі міста сусідні, там Словаччина або Польща, або Польщі. І це є найкраща агітація за Європейський Союз. Але я думаю, що одна з причин полягає в тому, що люди не бачать реальних плодів асоціації з Європейським Союзом. Вони не відчувають це. Тобто насправді воно є, розумієте? Але люди цього не усвідомлюють, не відчувають. І тому, якщо буде розрив, то це призведе до між очікуваннями і реальною ситуацією, то це безумовно призводить до падіння скажімо, довіри до Європейського Союзу. Я взагалі кажу, що я навпаки вважаю, що це дивовижно позитивні результати опитувань. Дивовижно позитивні, що люди зберігають оптимізм щодо Європейського Союзу. В той час, як значна частина українських каналів, вона продовжує цю... І зараз ця антиєвропейська лінія, вона посилилася. Тобто деякі канали, які раніше працювали начебто об'єктивістські, зараз вони прямо працюють проти на боці Росії. Ну, я маю на увазі, наприклад, 112-й, да? Він завжди такий був, мутний, да? Але ну, там було таке якесь об'єктивістське. Да? Зараз це чітко пішло про російське, про медведчуківське. Я, до речі, хотів би навести приклад, знаєте, коли Ющенко напередодні свого президентства висунув гасло «НАТО так». Тобто країна в Ющенка розчарувалася. Да? У Ющенка рейтинг 5%. І він йде на вибори з гаслом «НАТО так». І всюди, як ви думаєте, це сприяє довірі до НАТО чи ні? Ні, це працює контрпродуктивно. Шановний пане професоре, ви говорили про Мінські угоди. А хто туди призначив ганьбу України Медведчука? І для чого його там тримають? Болюче питання. Ну,
Колись я казав «Мінські угоди», Степан Хмара мене поправив, що треба казати не угоди, а домовленості, тому що це домовленості, вони не мають такого статусу, як угоди. Да? Тобто угоди – міжнародно-правовий документ, який ратифікований парламентами, тут він підписаний, на якому рівні? На рівні Кучми. Да, хто такий Кучма, там другий президент України написано. Стосовно призначення Медведчука, давайте так, є аргументація Порошенка, яка полягає в тому, що Медведчука призначили тому, що він вирішує питання, да, як кажуть російською мовою, рішає вопроси. Рішає вопроси, тому що він кум Путіна. Тому що ми розуміємо, що насправді всі питання, тобто Медведчук представник в гуманітарній групі. Тільки в гуманітарній. Так? Тому що ми розуміємо, що насправді питання обміну полоненими, вони вирішуються не в Мінську, а вони вирішуються в столицях, ну, в тому числі в Києві. Да? А Медведчук часто їздить просто до Путіна і безпосередньо з ним обговорює ті або інші питання. Це болюча тема для українського суспільства. І це один із аргументів, які використовують проти Порошенка. Тобто, з раціональної точки зору, я, можливо, деякі речі можу прийняти. Тобто, я приймаю можливість використання Медведчука як канала для спілкування з Путіним. Да? Це може бути. Медведчук як офіційний представник в гуманітарній групі, я вважаю, що це неправильно. А Порошенка поки що його не звільняє. Хоча я думаю, що зараз є хороша формальна підстава, да? Тому що Медведчук формально очолив політраду цієї партії «За життя». Як я кажу, значить, партії нема, а рейтингу партії є. Да? Це так само, як у партії «Слуга народу». Да? Партії нема, а рейтинг є, і партія буде в парламенті. Але щоб парламент визнав Росію агресором, а Медведчук виступає, що вона не агресор. Тобто до нього можна застосувати. А що до нього можна застосувати? А що можна застосувати до людей, які кажуть, що Росія не агресор? Ви знаєте, мене це теж дратує дуже. Да? Тобто це, до речі, питання в Україні. Ви знаєте, і у нас, на жаль, навіть в Києво-Могилянській академії є один професор, який проводить проросійську точку зору, Якушек. Ще є. Через рік, я думаю, його не буде, бо у нього контракт. Але ви знаєте, що таке академічний контракт? Звільнити не можна, тому що це атака на академічну свободу. Але в Україні є люди, які вважають, що Росія не агресор. І що ти з ними зробиш? Нічого не зробиш. У мене є два запитання. Перше, все-таки виглядає, що в останній рік, регіональні відмінності в Україні зростають, не тільки по відношенню до Європейського Союзу, але й по інших напрямках. І нібито все більше популярності набирає, навіть в Західній Україні, так званий третій шлях. Тобто за третій шлях не дуже ясно. Тому таке запитання. І ще одне, щоб не вставати ще раз. Президент Франції Макрон, коли визначалося це пару днів тому, століття, з часу закінчення Першої світової, ну, сказав приблизно так, що патріотизм – це добре, а націоналізм – це погано. Да, окей. Це сказав по-інше, бо так, да. А українська ситуація зовсім інша, здається. Добре, добре. Отже, перше питання, чи зростають відмінності між регіонами, вони зростають, але порівняно з 2013 роком ці відмінності впали драматично, тому це зростання не повертає ситуацію до тої, яка була в 2013 році. Зрозуміло? Тобто ці відмінності сильно впали, зараз вони починають знову якби наростати, але це не те, що дякую, це не те, що було раніше. Перше питання. Друге питання, третій шлях. Мене завжди дратували розмови про третій шлях для України, тому що насправді це ну, нонсенс. Да? Ну, власне, третій шлях ми отримали. От у нас був позаблоковий статус. Да? Чим це закінчилося? Тому я вважаю, що всі розмови про третій шлях – це
Насправді це просто відкидання нашого європейського шляху. Да? Але ми знаємо, що ці розмови про третій шлях, вони, зокрема, популярні у кого? У українських націоналістів. Да? Тому що українські націоналісти, свобода і ті, хто правіше, вони якраз... Це їхня тема. Це їхня тема. Хоча свого часу «Свобода» змінила свою позицію, все-таки сказала, що ми теж за європейську інтеграцію. Стосовно Західної України, ну, у мене теж є претензії до галичан, але тут воно показує, що все-таки ставлення позитивне. Ну, причому ого-го позитивне яке до Європейського Союзу. Так що занадто не будемо критикувати галичан. Там, де треба критикувати, будемо критикувати. Їх можна критикувати за те, що поїзди, які йдуть зі Львова на Москву, вони забиті людьми. Заробітчани, да. Тобто ми можемо говорити скільки завгодно, що це не патріотично, люди їдуть на заробітки до Москви. Третє питання – націоналізм і патріотизм. Значить, ну давайте усвідомити, коли ми говоримо в контексті медіа, слово «націоналізм» має негативне значення. В академічному контексті слово «націоналізм» є нормальним, так? Прошу? Так, то там можуть бути різні да, варіанти. Але я вам наведу такий приклад. Я буквально от зараз має вийти моя невеличкий там коментар. У мене попросили до п'ятиріччя Майдану в німецькому журналі. Я написав, що український націоналізм є inclusive, not exclusive, it's based not on ethnic features і так далі. І мені німецький редактор запропонував, давайте змінимо слово націоналізм на патріотизм, зокрема в контексті того, що сказав Макрон. Тому, ну, давайте, ну, не розуміють, на Заході слово націоналізм має негативну конотацію. Давайте вживати патріотизм. Студентам я пояснюю, що я академічно тлумачу націоналізм, що націоналізм є різним. От, ну, я пам'ятаю, в 94-му році я перший раз приїхав до Штатів, і я сказав, що я український націоналіст. І у людини так. А тоді ж була що, Боснія, все таке. І вони мені кажуть, ні, не треба так казати. Ну, потім Ендрю Вілсон, відомий вам, значить, теж британський політолог, він сказав, ну, він теж вживав термін націоналісти, а я йому кажу, Ендрю, а я тоді хто? Подумав, сказав, ну, ти ліберальний націоналіст. Ну, сивий кнешеналіст, так. Ну, але, знову ж таки, на Заході цей термін одразу викликає негативну конотацію. Хоча в 19 столітті позитивність. Ще одне питання. Ну, раніше слово «жид» було нормальним. Да? В радянський час воно змінило абсолютно своє значення, і тому його використовувати не варто. А я маю питання тільки за Томос. Чи є якась опозиція загальна до того, чи сильна, щоб Томос надати Україні як найшвидшому часі, бо мені здається, що воно буде впливати на вибори, коли той Томос буде наданий. Чия є загальна позиція? Чи є загальна опозиція? Чи опозиція? В Україні? Ну, дивіться, опозиція є, насамперед, це проросійська опозиція, так, які кажуть, що все це, по-перше, націоналізм, по-друге, це втручання держави в церковні справи. І ця теза, вона використовується не тільки проросійською опозицією, про втручання держави у внутрішні справи, а і можуть і деякі ліберальні експерти теж підхопити. Так? І насправді, ну, тут є дуже така тонка межа. Де ми бачимо, що держава, скажімо так, дуже делікатна, грає надзвичайно важливу роль. Да? І давайте говорити відверто, що якби, скажімо, Порошенко не проводив цю дипломацію, а не було б Томаса, ну, взагалі цієї ідеї просування, а б, зараз ситуація насправді щодо об'єднавчого собору, вона, ну, м'яко кажучи, є непростою, а якщо прямо сказати, вона є критичною. І за цих умов офіційна позиція, держава зробила все, що могла, да?
Ми зробили все, що ми тепер ваші, значить, святі, ваше блаженство, будь ласка, об'єднуйтесь, але ми розуміємо, що без якогось там сприяння насправді це не відбудеться. Так, так що, ну, тут є нюанси, да? Тобто насправді потрібно, ну, я знаю, що деякі люди, вони, скажімо так, з вищих кіл, вони достатньо активно беруть участь в цьому процесі, щоб взяти за руки наших святих отців, привести на об'єднавчий собор і щоб вони це зробили. Так, а значить, якщо говорити про основних конкурентів Порошенка, так, то ясно, що вони не можуть сказати, що ми проти цього. Так, але ну, вони роблять деякі застереження, не самі, через когось. Да, що, мовляв, ну не треба поспішати, не треба так робити, треба було б інакше робити. Ну, деякі речі, на жаль, я думаю, треба робити інакше. Знаєте, коли Філарет починає казати, ну, що лавра буде наша, ну, я вважаю, що це не треба так говорити. Ну, мабуть, буде наша, да? Але ну, для чого про це зараз говорити? І не це зараз є головне, справді. Тобто я, наприклад, вважаю, що дипломатично може було б краще, якби це був не Філарет. Але питання полягає тоді, а хто тоді? Так? Тобто тут багато нюансів є. Ну, ви знаєте, да, що я вам не відкрию Америки, да, що не все що, м'яко кажучи, що західна допомога, вона теж не ефективно використовується, і що є спротив, всередині системи. Знову ж таки, ми маємо розуміти, да, що є люди, які готові працювати над втіленням реформ, в тому числі, які вимагає МФ, да, є люди, які це саботують. І ми часто можемо це побачити, що в одному міністерстві є і ці, або що в уряді є і ці, і що в адміністрації президента теж будуть і ці. Перед вами питання, прошу. Перше про Донбас. Понад мільйон українців виїхали вже з Донбасу з початку війни. Ті, що лишилися, були такі, що не могли виїхати, або ті, що ще чекають на відродження Совєтського Союзу. Хто тепер там поселений, і чи Путін не висилає росіян, щоб там жити тепер, то що навіть є одна чверть тих, що відповідають позитивно, то не зле, комент на то. І друге, про телебачення. Ви говорили, що українці ніколи не задоволені. Як телеканали такі, як Інтер, News One, 112, які керують, такі як Медведчук, і всі ті олігархи, вони не як багато кращі, ніж то, як Russia Today, як RT. І як всі ті, що на то дивляться і бачать всю ту пропаганду, часом тим, що на то дивляться, не знають, яка є правда чи неправда, що є фейк ньюс, а що є правдивий ньюс. Угу. Дивіться, я думаю, що давайте почнемо з телеканалів. Значить, я думаю, що тут треба все-таки розрізняти. News One, да, проросійська позиція. 112-й зараз змінив теж позицію на дуже проросійську під контролем Медведчука. Якщо взяти канал Україна, наприклад, тобто Ахметовський канал, ну то там якби в цілому якби все ну, говоряться правильні речі про Україну, про тобто його не можна назвати сепаратистським каналом. Да? Ясно, що деякі речі інакше подаються, але в цілому, якби, ну, там наголошую, там йдуть проукраїнські коментарі і так далі. Просто там після кожного слова йде, значить, спасибі Рейнату Леонідовичу за те, що він допомагає Донбасу.
значить, весь час виступають люди, і вони кажуть: «Спасибі Ренату Леонідовичу». І за рахунок цього, значить, фонд Ахметова на Донбасі, він є, коли питаєш, а яку громадську організацію ви знаєте найбільше? Всі кажуть: «Ну, фонд Рената Ахметова на Донбасі». Тому що, да, Україна, канал Україна – це гравець зараз і в загальноукраїнському просторі, а не ці. Але це не Russia Today. Мене теж це не задовольняє, але це не Russia Today. І канал Інтер – це теж не Russia Today. При тому, що ми розуміємо, що це інструмент Льовочкіна і Фірташа, от, до яких у мене класова ненависть, але там багато дуже йде теж і патріотичних матеріалів. Да? Тобто там змішана картина, це не так однозначно. Я б хотів, звичайно, щоб у нас було більше патріотичних каналів, але, на жаль, ви знаєте, у мене є великі претензії до тих каналів, які ми вважаємо патріотичними, які теж нагнітають популізм. Популізм, і от це от все пропало. Все пропало. На жаль, це роблять ті канали, які якби працюють, які вважаються патріотичними. Тобто у мене є претензії до них. У мене взагалі великі претензії до української журналістики. Ну, у нас є фахівець тут, професор Дичок, яка може розказати. Тобто журналістика безвідповідальна в Україні. Просто. На жаль. Ми сподівалися, що вона стане кращою. На жаль, вона стає гіршою. Тобто непрофесіоналізм, він просто зашкалює. В тому числі і на першому каналі, да? Тобто це те, що суспільне. От. Ну, вони хочуть робити хороше із патріотичних позицій, але коли це робиться непрофесійно, ну, воно не дуже працює. Перше питання у вас було про... Донбас. А, про Донбас. Ну, дивіться, значить, зараз дуже важко, звичайно, аналізувати. Є деякі опитування, які проводилися на Донбасі, там, скажімо, телефоном, які проводили деякі західні структури. Значить, умовно кажучи, да, і, до речі, ці опитування, вони дали, ну, як на мене, дивовижно позитивну картину. Тобто було телефонним опитування, проводив центр, називається ЦОІС німецький, який очолює Гвендолін Зассе. І вони проводили телефонне опитування, і там 55% опитаних сказали, що вони хочуть бути з Україною, 45% сказали, що хочуть бути з Росією. За нинішніх умов 55% хоче бути з Україною, як на мене, це захмарна цифра. Я навіть не можу в це повірити. Да? Ну, але, тобто, принаймні, ми можемо говорити про те, що на окупованому Донбасі є... Зберігаються три групи населення. Є чітко проросійські. Да? Причому ці люди, яких вже, ну, очевидно, навернути назад до України неможливо. Да? Це люди, які вірять в те, що говорить Росія, це люди, у яких загиблі поранені родичі є на війні, да? Які, ну, ми ж розуміємо, що таке війна, да? Щоб були обстріли з того боку. От, отже, є проросійські, лишаються проукраїнські люди, вони лишаються там. Так, ну, якби свідчення такі опосередковані, але навіть я зустрічав там в Маріуполі людей з Донбаса, більш похилого, з Донецька, які приїжджають в Маріуполі, вони кажуть, що да, ми проукраїнські, ми чекаємо, коли повернетесь. І є просто болото, ну, але люди, які хочуть, як я вже сказав, які хочуть одного, щоб перестали стріляти. Все, більше нічого не цікавить. Це є реалія. Я не можу надати відсотки вам, да, але я думаю, що насправді таких людей навіть більше. Більшість. Перше питання. Де є Дніпропетровськ в тих регіонах? До якої мере оправдувалася ідея, що Дніпропетровськ став майже центральною Україною чи серце України, і чи ми то бачимо? Очевидно, є різниця Дніпро, місто і Дніпропетровська область. Потім щодо громадянської нації чи почуття громадянства. Ми бачимо майже по цілій Європі, що етнічна нація росте в силі. То значить Угорщина і Мадяри, де тепер роздають свої пашпорти по цілій Європі. Румуни, ми бачимо в Буковині, що трактують фактично етнічну націю як переважаюче.
певному сенсі з Росії ті течії є дуже подібні. Виглядає більш і більш, що Україна є уніком, що не є в курсі того розвитку, що є головне. Я би додав, то дуже гарні були слова Макрона про патріотизм і націоналізм. В Франції, де заборонена будь-яка мова школи, крім французької, і бретонська мова не дозволена в школі. Ну, гарно звучить, але де є той націоналізм і де є то. І чи хтось надумається над тим в Україні, що як той модель громадянської нації починає бути менш актуальна в Європі, принаймні і в тій центральній східній. Чи Україна може розвивати далі по тих структурах? Добре. Значить, дивіться. Перше, де Дніпропетровська? Ми проводимо Дніпропетровську область, долучаємо до Сходу. І я б сказав, що це виправляє позитивну ситуацію на Сході. Та, бо якби ми винули ще звідти Дніпропетровську область, то тоді по Харкову і по Запоріжжю. По Запоріжжю дуже ситуація дуже складна. Запоріжжя зараз це столиця Ахметова. Да? Тобто це місто, яке перебуває під контролем Ахметова. Ви наводили Францію, можна навести Квебек, да? Особливо нашим критикам. Я коли я дізнався, що в Квебеку для того, щоб мати можливість відправити людину до англійської школи, потрібно обов'язково, щоб один з батьків отримав англомовну освіту саме в Канаді. А якщо такого нема, то, як це сказати, не вільком французької мови, б'єн? Бенвеню, да, до франкомовної школи. От, так що, да, таких прикладів є багато, ми маємо про це нагадувати, але бачите, в ситуації Квебека у них зберігаються англомовні школи, да, а в Україні їх тепер будуть тільки до 5-го ж класу. Професор Сисин, я думаю, що всі ці аргументи, які ви сказали, вони мають наводитися особливо в полеміці, особливо для наших західних і академіків, і політиків, які часто не бачать ситуацію у себе вдома. Да? І дійсно на цьому тлі Україна навпаки виглядає як надзвичайно позитивна. І в плані фар-райт, крайніх правих, і в плані антисемітизму, де у нас набагато нижчі показники, ніж у цієї самої Франції, і в багатьох інших справах. Як далі будуть відбуватися процеси співвідношення етнічного і загальногромадянського в українській політичній нації? Ну, я думаю, що у нас насправді немає іншого виходу. Ми маємо наголошувати на тому, що наша нація є політичною. Так, це перше. Разом з тим ми бачимо зараз посилення, я б не сказав, що це етнічної ідеї, але це посилення пропаганди українськості, і це відбувається і в сфері мови, так, розповсюдження української мови, і в сфері освіти, і в сфері декомунізації, і так далі. Тобто ми бачимо це. Тобто я думаю, що це просто, що воно буде поєднуватися. До речі, я вам скажу, моє особисте ставлення, от раніше нас, скажімо, дуже сильно ділило це питання української, російської мови, ставлення до цього. Після того, як почалася, і раніше мене дуже часто дратувало, коли люди в певних сферах користувалися і говорили російською мовою. Да? А зараз я на це дивлюся трошки інакше після того, як почалася війна. Бо стільки російськомовних взяло зброю, стільки пішло на фронт, стільки допомагає армії, що я тепер думаю, хай говорять російською мовою. Да? Хоча іноді дивно, чому людина не може опанувати. Але я думаю, ладно, роби цю справу добре для України, неважливо якої мови. Я можу навести приклад. Є головний редактор журналу «Нове время» і холдинга Віталій Сич, у якого, до речі, бо він за освітою, він англійський філолог, тобто у нього блискуча англійська мова. Так? Але він говорить російською мовою.
І от я думаю, ну невже ж ти не міг, значить, ну хоча б опанувати там, ну хоча б зі мною ще з кимось говорити українською мовою. Але я йому не буду робити цього зауваження. Не буду. Тому що я вважаю, ти робиш добру справу. Да. Да, у нього російськомовне видання, хоча сайт у нього вже двомовний. Так, журнал виходить російською, сайт двомовний, він робить дуже важливу справу. Ну, хай робить це російською мовою. Ладно, пробачу. Дуже гарна нота, на якій закінчити ваш виступ дипломатично і з розумінням. Дякую ще раз, що ви до нас прийшли з такою цікавою доповіддю. На цій ми закінчимо офіційну частину нашого вечора. Я дякую всім, що прийшли. Запрошую всіх. Є чай, кава, тістечка і можливість поспілкуватися з професором Гаренем один на один. Я ще раз дякую і організаторам, і я ще раз дякую вам, що ви прийшли, і я дуже прошу вас не втрачати надії, бо кожного дня ви отримуєте як позитивні, так і негативні новини про Україну. Відкриваєш сайти, там якийсь скандал, там корупція, там... Не дай Боже, вбивство яке, але не втрачайте надію, розумієте, ну було ж гірше набагато. І ми вистояли, ми зберегли свою націю, так? І давайте згадаємо, що могло б бути, якби розігнали Майдан. Я був абсолютно вже тоді, ну коли палав цей будинок профспілок, я думав, все, у нас буде диктатура на кшталт Лукашенка. А ми перемогли, ми вистояли, ми боялися, що країна розвалиться, ми вистояли. Так що я думаю, що ми обов'язково з вами переможемо. Не втрачайте надії. Дякую.